Санта-Клаус офіційно вирушив роздавати різдвяні подарунки. Він записав звернення зі своєї резиденції у фінському місті Рованьємі, що за полярним колом. Побажав усім здоров'я, а також зустрітися з рідними, з якими доводилось розлучатися через пандемію. На санях з оленями Санта рушив у навколосвітню подорож. Традиційно до його рідного містечка взимку приїжджають тисячі туристів, але цьогоріч відвідувачів було зовсім небагато. Ми пережили складні часи. Нині час відпочити і згадати про рідних. Ніхто не залишиться самотнім. Контакти приносять нам задоволення, тому багато дітей казали мені, що хочуть проводити більше часу з батьками. Усім бажаю щасливого і мирного Різдва. Будьте здорові та пам'ятайте про всі важливі рекомендації.